попроси квиток. Дай мені квиток. Мені квиток. Квиток. Йшов дідо лісом та побачив так багато грибів. О, гриб! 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 Так багато грибів, треба друзям подзвонити. Вай-фай, вай-фай, вай-фай. Алло, бабу, друзі, чуєте? Цікаво, у кого інтернет у лісі? Діду, а у тітоньки з сови? Бу-бу, вай-фай розстаю. Дякую. Бабу, друзі, чуєте, так, тут так багато грибів. Ду-ду-ду, я додому йду, бе-бе-бе, я не сижу. Налякались діти і звірі, і діду тік з того лісу, та й загубив капелюх з вай-фаю. Де не взялись пішать мишки? Але от вай-фай, зараз мамі подзвоню. Алло, мамо, я тут. Алло, мамо, я тут. Гайда в той вай-фай з мамою розмовляти. Коли це жабки плигають нашим лісом? Лови. Лови. О, вай-фай, тут я й мамі подзвоню. Мама, мама. Тут я. Тут. Мама. Мама, тут я. Гайда той вай-фай мамі все розказати. Де не взяли біжать зайчики? Вай-фай, тут я й мамі подзвоню. Мама. Мама. Тут. Я. Оп-оп. Мама, я тут. Оп-оп. Хлоп-хлоп. Хлоп-хлоп. Мама, мама. Тут я. Тут я. Гайда в той вай-фай мамі все розказати. Коли це біжать хитрі ці лисички лісові? Всім подобаюся я. О, вай-фай, зараз всім я подзвоню і розкажу, що люблю. Алло, інтаграма вай-фай, модна художниця. Я. Фейсбук, інстаграм, модна танцівниця я. Телеграм, модна художниця. І давай отой вай-фай всім новини розказати. Аж ідуть поважні вовки. Знаю пісню мою. Вай-фай, тут я й мамі подзвоню.
У-у-у, маму люблю! У-у-у, маму люблю! Гайдам той вайфай мамі ще пару слів сказати. Де не взявся, біжить кабан. Звідти ведмідь на той вай-фай. Бо-бо, ба-ба-ба, мене риба мала. О, вай-фай, маленький дзвоню. Мама, мама, мене риба мала. Гайда і туди ведмідь, і так же їх там багато, всі з мамою говорять, намірно так. А діду озирнувся, а капелюха нема, гайда його шукати у той ліс. Ой, капелюха, ну а я його піду шукати. Ось капелюк. Чуєте музику?